Всім привіт! Сьогодні на записі у нас Artemis. Будемо тестувати його на ГВГ. Так. На досліді у нас буде Юрій. У мене дуже схоже пак. Хочу я протестувати, в мене, правда, немає Борея, але є інші. Ще раз перевіряємо, що тут буде відбуватися. Я думаю, на цьому ГВГ буде багато бажаючих протестити цього героя. І так, у нас загалом магічний демедж і антихіл, який не дістає до Брокіра, тобто треба, можна підійти фараонами, чи можна швидко пробігти. Ну давайте одразу спробуємо найстандартнішу стратегію. Перевіряємо, не завжди працює прив'язка, у мене спрацювало. Нормально, у мене все Трам і Валькірія по 98 тисяч. Прив'язали нормально. Поїхали. Так. Можна, в принципі, трохи раніше буде випустити. Тим паче, що зловить. Зараз один цей жук зловив. Він повинен вдарити. Ай, ай, не встиг. Ну нічого. Дивимось, все одно пробіжуть. Чи вони вп'ють? Ох, як швидко він почав. Угу. Дуже швидко, але загалом не дуже це допомогло йому. Тим паче, що тут. Ну. Тут не буде ніяких проблем, просто підійдемо і пробігаємо у пусті ворота. Так, треба буде думати, що можна зробити, на жаль. Ну, що сказати, можна будь-який деф пробити. Немає такого дефу. З цими тестами вже перевірили, що нічого не можна не пробігти. Все залежить тільки від сили прив'язки. Я Артеміса теж планую поставити собі в деф. Але трохи інакше. Другий деф. Треба теж відкалібрувати, але ми сьогодні Артеміса розглядаємо. Так, у нас, в мене небагато, тут є, залишився Сілас, здається, його, а ні, я його поміняв в іншому паку, є Хамет. Є Хамет, але Хамета можуть пробігти собаки. Тут високий блок, тобто собаки не пробіжуть. Пролетять. Там будуть пролітати. Ну. Пролітати то вони можуть спробувати. Вже сьогодні тестували. Просто не до кінця вдягнув усіх. Тут точно ніхто не буде бігти. Навіть якщо там фараони, якісь жуки. Не будуть тут вони бігти. Головне, мало вдягнути побільше атаки. Це дуже контролить. Жадоба дуже контролить собак. Хіба що поставити. Ні, ну він має перекривати двох танків. Тут слов, тут теж. Тобто будуть антихіл якийсь присутній, але це я не думаю, що допоможе. Тут головне повітря стримати, щоб не вирізали культом занадто швидко, тому що демеджу небагато.
Демеджу небагато. Немає у мене наземних, кого поставити. Вся надія, що буде відбивати маул. Цей буде сповільнювати, і цей не буде давати хілитися, плюс він буде дамажити. Він у мене на дамаг вдягнений. Може спрацювати. Але це ми дізнаємося тільки завтра, як буде працювати, тому що залежить, яка гільдія попадеться. Якщо буде багато БС, то там вони пішки пройдуть там будь-якими юнітами. Ми вже перевіряли на топ-гільдії. Там будь-який ДД стає танком, коли у нього там на 5-10 тисяч більше БС, ніж в твоєму, твоїх героїв. Загалом дуже гарний персонаж. Я задоволений, що я його потащив. Шкода, що немає пробуди. 50 крит шансу на ультиметі дуже б зарішало. Я думаю, що це був би досить непоганий ДД. У нього багато атак і з кеша, і скільки він? 20 секунд. Це було б ще й залити скілами можна було б. Ну, не факт, що випала б пробуда. Я рахував шанс на те, щоб достати будь-якого з двох героїв на банері 50%. Тобто це повезе, не повезе, а тим паче, якщо ти хочеш конкретного Артеміса, наприклад, з двох, то це 25%, що ти достанеш Легу конкретно з банера. Так, усім дякую за перегляд, гарного вечора, слава Україні!